Крок перший. Провели лінію. Крок другий. Розподілили для себе на такі квадратики. І питання, які ставляться, з чого слід почати. Не спокушайтеся чимось складним, починаємо з простого. Разом спільно розподілили на окремі сектори, отже, провели лінію. Друга дія. Звертаємо увагу на як він лежить. Поставили. Зробили легкий нахил. Краще трохи не дорізати, чим перестаратися. Дія 3. Звертаємо увагу на кість. Взаємодія другою рукою. Пальчик тут підстраховує. Поклали. Жодних подібних обхватів не повинно бути. Тобто кість повинна лежати. Нахилили. Залишок потім підріжете. Очищаємо недорізи. Взяли прорізний прапорець. Витягли. Можете не простягати, тому що якщо будете простягати, отже, ось тут виявиться слабка частина, ось ці носики будуть згодом підірвані. Зважаючи на те, що п'ята коротша, ніж у нарізного з нахилом, краще використовувати нарізний з нахилом. Поставили, нахилили. Прибрали. Взяли напівкровну стабільську коротку коротишку і впевненими рухами зробили укол. Якщо залишилася недорізана бруднота, її очищають. Далі взяли нарізний прапорець з нахилом, встановили п'яточку і зробили нахил. Не дотягуємо сюди. Краще трохи не дорізати, ніж потім шкодувати про надмірне обрізання. Таким чином ви одразу відпрацьовуєте чутливість вашого різу. Легенько розсікаємо. Сильно кисть не напружуємо, тому що можемо обламати тут слабку частину.
Перевернули. Чищаємо. Наші недоріз. Перевернули з лицевої сторони на бічну. Провели лінію. Далі руку обережно відвели назад і потім взяли прорізний яскравий прапорець. Із впевненими, точними та майстерними рухами вони ретельно виконали проріз, створюючи чітку та рівну лінію, яка була необхідна для подальшої роботи. Беремо напівкруглий короткий різець і точково робимо виїмку по прорізаній лінії. Кість не напружуємо. Таким чином у вас формуються борти. У нас тут є ось реберця. Що ми робимо? Акуратно. Легкий нахил. Кість масть максимально розслаблена, тому що тут може статися скол. Ледве-ледве не повинні ще кість розслабити. Тому максимально повинен бути тонкий ніж, яким виконуєте дані дії. Отже, підрізаєте. Підняли до нашого бортика маленький куточок зі скрученою кромкою та точковими діями. Показуємо контур. Напрямки. Лужок із нахилом. Відокремлю голки. Завдяки таким простим діям отримали цікавий борт.